Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника Майтоні. Це підвісна люстра з одним плафоном, діаметр його 401 мм. Є ще модель в колекції діаметром 304, тобто вона трохи менша, і так само на одну лампу. І пропонуються в колекції ще інші кольори. Це в мене колір плафону димчатий, плафон скляний, такої незвичайної форми, рельєфна у нього поверхня. Нижня його частина відкрита, тобто заміна лампи відбувається дуже просто. Металеві частини, колір їх матовий нікель. Патрон є 27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 60 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає така 8 Вт, видає приблизно 60. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, скло дуже добре світло пропускає. Тому якщо в будь-якому випадку можна розглядати таку модель як основне джерело освітлення кімнати. Якщо встановити лампу більш потужну, щоб вона більше 10 Вт споживала, LED-лампу мається на увазі, то можна розглядати таку модель для площі від 6 до 8 квадратних метрів. Висота її максимальна 182 см, мінімальною може бути 45. Кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 10 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.